та панове! Радо вітаємо вас у цьому затишному залі з нагоди вручення нагород переможцям щорічного конкурсу «Юрист року Миколаївщини 2014». Шановні присутні, урочисте зібрання з нагоди привітання та нагородження переможців у конкурсі «Юрист року Миколаївщини 2014» оголошується відкритим. Уважаемые номинанты, гости, представители органов исполнительной власти, самоуправления, правоохранительных органов, позвольте мне приветствовать вас всех с этим торжественным днем вознаменования окончания подведения итогов номинации «Юрист года», которая связана с решением президента провести неделю права, а также на выполнение решения Союза юристов области и Союза юристов города. Я не хотел бы долго говорить. Вам всем известно очень многие тонкости, что это третья годовщина этой номинации, что мы очень долго работали, надо подтвердить, действительно около трех месяцев, было очень сложно определиться, особенно по номинации адвокаты, юрисконсульты и студенты-юристы, что очень приятно. И когда мы знакомились с делами, было так, не только мы чувствовали уверенность в будущем наших юриспруденции, поскольку те отчеты и те документы, которые были представлены, они свидетельствовали о очень многогранной деятельности юристов, особенно студентов, с точки зрения теории, выступлений в международных организациях, в украинских, и очень высоко оцениваю специалистами и практиками. Я не говорю уже о практиках, которые в том зале находятся. Они все достойны, вы все достойны, имеете очень высокую квалификацию, ответственность. Спасибо вам, что вы есть, что вы золотой фонд не только области, я думаю, что и золотой фонд нашей державы. В плане построения демократии, реализации требований, поскольку мы проводим мероприятия это каждый год в это же время, это связано с годовщиной загаженной декларации прав людини, а вы все знаете, что главная красная черта или полоса, или значение, или смысл этой декларации заключается в том, что достоинство и права человека – это основа свободы, основа справедливости и всего общего мира. И я думаю, это главное, кажется, то, для чего мы здесь собрались, и то, что мы будем подчеркивать в своей жизни и реализовывать. Я очень благодарен представителям администрации, областной рады, прокуратуры, СБУ, МВД, налоговой администрации, кого-то еще не назвал, судебной власти, конечно же, за участие, за поддержку, за координацию этой работы, потому что мы это все время ощущали, не было никаких отказов, наоборот, было полный зеленый свет и полная поддержка. И большое спасибо Максиму Ковалю за то, что его организация городская также принимает активное участие, и, конечно, Роману Ивановичу Вознюку за то, что продолжает традиции в этом здании Главного управления юстиции. Спасибо. Поздравляю всех номинантов с достойным получением этой высокой награды. Думаю, что мы вместе создадим еще одно общество номинантов юристов Миколаївщини. Спасибо. Вітання надається голові Миколаївської обласної організації «Союз юристів Миколаївщини» Ковалю Максиму Григорійовичу. Во-первых, я хотел бы поздравить всех лауреатов награды, пожелать им дальнейшего самосовершенствования, работы в своей профессии, не останавливаться на достигнутом. Отдельно хочу поблагодарить всех сидящих в зале, потому что без вас не было бы этой награды. Здесь сидят и члены нашей Рады, ведзнаки, которые принимали участие в многочисленных заседаниях. Здесь присутствуют и лауреаты, победители прошлых годов.
без вашей помощи, без вашей организационной помощи, ну, эта награда не состоялась бы. Отдельно хотел бы поблагодарить Сергея Дмитриевича Шатанюка, который 3 года назад поддержал нашу идею, и, собственно, без него точно не было бы этого проекта. И Романа Ивановича Возняка, начальника областного управления юстиции, который также нам оказывает всяческую поддержку. Кроме того, хочу вам сказать, что когда я бываю в зарубежных поездках, и люди узнают, что я юрист, они говорят, значит, ты уважаемый член общества. Наша профессия, она действительно одна из самых уважаемых, ну, сразу же после журналистов, разумеется. Это одна из самых уважаемых профессий, собственно, в любом обществе, не только на Украине, но в любой стране мира. Поэтому я просто желаю, чтобы мы все вместе продолжали работу для того, чтобы это высокое звание, высокий статус нашей профессии, чтобы мы его поддерживали и развивали. Спасибо вам. Також в цей по-особливому святковий для переможців день надійшло привітальне поздоровлення від голови Миколаївської обласної державної адміністрації Мерікова Вадима Івановича, яке я з радістю маю честь оголосити. Щиро вітаю лауреатів відзнаки «Юрист року Миколаївщини 2014» з відзначенням їх високих професійних успіхів. Ваш професійний вибір – це вибір непростого шляху відповідальності, справедливості, цілеспрямованості. Розпочинаємо церемонію нагородження переможців конкурсу «Юрист року Миколаївщини 2014». Для вручення нагороди в номінації «Працівник суду» запрошується заступник голови апеляційного суду Миколаївської області Міняєво Микола Павлович. Отримує нагороду переможець в номінації «Працівник суду» провідний спеціаліст з режимно-секретної роботи апеляційного суду Миколаївської області Брянська Галина Євгенівна. Галина Евгеньевна, вам слово. Спасибо большое. Дякую. Для вручення нагороди в номінації «Працівник господарського суду» запрошується суддя господарського суду Миколаївської області Давченко Тетяна Миколаївна. Отримує нагороду переможець в номінації «Працівник господарського суду» головний спеціаліст із забезпечення зв'язків із засобами масової інформації та громадськістю господарського суду Миколаївської області Агафонова Надія Олександрівна. Надія Олександрівна, вам слово. Большое спасибо. Я очень рада получить эту медаль, эту відзнаку, это действительно очень почетно. Спасибо. Для вручення нагороди в номінації «Працівник адміністративного суду» запрошується суддя Миколаївського окружного адміністративного суду Зіньковський Олександр Анатолійович. Отримує нагороду переможець в номінації «Працівник адміністративного суду» начальник організаційного кадрового відділу Миколаївського окружного адміністративного суду Яцун Людмила Григорівна. Людмила Григорівна, вам слово. Дякую за велику честь бути нагородженою такою почесною нагородою. Також я маю честь оголосити вітальний лист, який надійшов до нас від Миколаївського міського голови Гранатурова Юрія Ісайовича. Прийміть сердечні вітання з нагоди вручення відзнаки «Юрист року Миколаївщини» від громадянина і перебуває в зоні АТО, захищаючи нашу батьківщину. Нагороду ми передаємо його керівнику, начальнику Головного управління юстиції Миколаївській області Возняку Роману Івановичу, який згодом вручить її лауреату. Роман Іванович. Роман Іванович, вам слово. Шановні друзі, я дійсно щастю передам цю нагороду Віктору Вікторовичу. Я думаю, що
він буде і радий отримати, і ми сьогодні йому за Трифонину повідомимо про цю нагороду, і це дасть йому сил і наснаги повернутися до нас, повернутися з миром і подарувати нам всім радість спілкування. Дякую. Для вручення нагороди в номінації «Юрист органів прокуратури» запрошується голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Союз юристів України» Тадалюк Сергій Дмитрович. Отримує нагороду переможець в номінації «Юрист органів прокуратури» начальник відділу захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави прокуратури Миколаївської області Порошина Наталія Гафурівна. Всім подождать, потому что как-то все в коробочках держат, не показывают эту награду. Это очень приятно. Я когда знакомился с вашей биографией, кажется, мы учились в одном университете. Много лет назад. Спасибо. Поздравляю. Надеюсь, что мы долго будем с вами дружить. Успехов. Дуже дякую, вітаю усіх лауреатів з нагородами. Бажаю щастя, наснаги, згоду. Просимо вас ще вручити одну нагороду. Отримує нагороду переможець в номінації «Юрист року Миколаївщини», начальник юридичної служби ПАТ «Миколаївобленерго» Татаренко Людмила Федорівна. Дуже приємно вручити награду. Ви дійсно за почти, не говорять дівчинам, сколько лет они работают, но много-много лет принесли очень много пользы, думаю, и нашей области, и населению. Вручаю вам. Спасибо вам. Спасибо. Людмила Валерьевна, вам слово. Спасибо. Я очень рада, горда в связи с вручением мне такой награды. Хочу выразить огромное спасибо учредителям ее, выразить благодарность тем учителям, которые встречались мне в жизни, которые вели меня по этому жизненному пути, которые есть сейчас у меня. И хочу пожелать всем юристам Николаевской области, чтобы они были уверены в себе и целеустремлены, и достигали всех целей, даже в самых трудных ситуациях и в самых неимоверных сложных ситуациях. Спасибо. Для вручення нагороди в номінації «Юрист органів внутрішніх справ» запрошується начальник управління кадрового забезпечення УМВС України в Миколаївській області Білоус Сергій Петрович. Сергій Дмитрович, тоді ми. Отримує нагороду переможець в номінації «Юрист органів внутрішніх справ» заступник начальника слідчого управління УМВС України в Миколаївській області, полковник міліції Савченко Олександр Володимирович. У мене теж такого немає, тому я вам всім завідую. Олександр Володимирович, вам слово. Хочу виразити свою подяку всім засновникам цієї нагороди, учасникам проєкту, організаторам за те, що ви достойно оцінили той вклад, який ми внесли, я маю на увазі працівники органів внутрішніх справ у правозастосовуючу діяльність. Я являюсь керівником одним з керівників органів досудового розслідування органів внутрішніх справ, безпосередньо застосовую норми права і вважаю, що дійсно це для нас дуже велика честь, що незважаючи, що ми носимо форму, тим більше юристи Миколаївщини вважають нас своїми, так сказати, колегами і належним чином нашу діяльність оцінюють. Дуже вдячний, все найкраще. Для вручення нагороди в номінації «Юрист-співробітник СБУ» запрошується старший юрисконсульт управління Служби безпеки України в Миколаївській області Олейник Ярослав Юрійович. Отримує нагороду переможець в номінації «Юрист-співробітник СБУ» старший слідчий в особливо важливих справах управління СБУ в Миколаївській області майор юстиції Василенко Андрій Сергійович. Андрій Сергійович, вам слово. Хочу сказати большое спасибо, прежде всего, організаторам. Поздравляю всех номинантов, желаю всего самого доброго. Хочу сказать, что это очень, очень почетно и приятно. И считаю, что профессия юриста
одна из самых важных и ответственных, и желаю нам всем нести ее счастье на протяжении всей жизни. Для вручення нагороди в номінації «Юрист органів доходів і зборів Миколаївської області» запрошується начальник управління правової роботи головного управління Міндоходів Миколаївської області Домінська Олена Станіславівна. Отримує нагороду переможець в номінації «Юрист органів доходів і зборів Миколаївської області», начальник відділу організації взаємодії підрозділів та представництва інтересів Міндоходів та його територіальних підрозділів органів головного управління Міндоходів у Миколаївській області Мар'янко Наталія Іванівна. Офіційний порядок залежить в тому числі від сплати налогів і зборів. Наталія Іванівна, я дуже рада вас поздравити, тому що ви дійсно вынесли большую часть, я так думаю, души своего и ума, и достойный представитель вашего. Дякую за подяку, таку відзнаку. Я і надалі буду підтверджувати цю свою працю, цю відзнаку. Дякую. Ми маємо вітальний лист від Миколаївської обласної ради. Та оскільки на нашому святі присутня депутат Миколаївської обласної ради Семененко Олена Іванівна, запрошуємо її до слова. Знаєте, шановні друзі, я думаю, що я маю право назвати вас так, тому що багато вже років ми спільно співпрацювали. І я неодноразово була на засіданнях вашої колегії. Самоврядування запрошується заступник Миколаївського міського голови Сапожнікова Маргарита Олександрівна. Отримує нагороду переможець в номінації «Юрист органів місцевого самоврядування», заступник директора юридичного департаменту Миколаївської міської ради, начальник відділу правової експертизи та адміністративних питань Кірлан Наталія Васильівна. У мене сьогодні така приємна місія від органів місцевого самоврядування, від виконавчої влади нашої міської ради привітати всіх лауреатів з цією відзнакою і привітати свою колегу по органам місцевого самоврядування Наталю Васильівну. І сказати, що я не знаю, яка процедура проходить, коли ви визначаєте переможців, але якщо отримують такі нагороди, такі, як моя колега Наталя Васильівна, то все ви, мабуть, робите дуже об'єктивно і справедливо, тому що це дійсно достойні люди. Тому бажаю всім миру, міцного здоров'я і щоб ці нагороди були не останні в вашому професійному житті. Вас вітаю, Наталя Васильівна. Наталя Васильівна, вам слово. Дуже вдячна за отриману нагороду і хочу висловити слова подяки тим, хто мене привів до цієї нагороди, тим, хто мене навчив азам у всьому. Я запевняю всіх, що я й надалі буду так працювати, і ця нагорода є стимулом для здобутків в майбутньому моїх. Для вручення нагороди в номінації «Адвокат» запрошується голова кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Миколаївської області Антипченко В'ячеслав Константинович. Отримує нагороду переможець в номінації «Адвокат». Адвокат – голова кваліфікаційної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Миколаївської області Сторчеус Юрій Іванович. Поздравить своего коллегу, своего товарища с достойной наградой. Я считаю, что один из наиболее грамотных и квалифицированных адвокатов нашей Николаевской области. Юрий Иванович, вам слово. Уважаемые коллеги, спасибо за оценку работы адвокатов, спасибо за доверие к адвокатам и спасибо организаторам данного мероприятия за то, что мы с вами можем пообщаться не только в зале суда, но и в более приятных обстановках. Спасибо. Для вручения нагороди в номинации «Кращий журналист» у виховання правової свідомості громадян запрошується голова Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів України Микола Станіславович Стеценко.
отримує нагороду переможець в номінації «Кращий журналіст у вихованні правової свідомості громадян», член Національної спілки журналістів України Железняк Юлія Юріївна. Дуже почесно вручати таку високу нагороду своєму колезі, члену спілки журналістів. Юля, тримати, так? Іде нам іде гідна зміна, і ми будемо гордитись тобою і як журналістом, і як юристом. Вітаю. Юлія Юріївна, вам слово. Для вручення нагороди з номінації «Студент-юрист» запрошується декан юридичного факультету Чорноморського державного університету імені Петра Могили Січко Дмитро Сергійович. Отримує нагороду переможець в номінації «Студент-юрист» студентка 5-го курсу Чорноморського державного університету імені Петра Могили Кутюхіна Валерія Ігорівна. Шановні колеги, всі в залі зібралися дуже багато досвідчених юристів, які мають значні досягнення в кожній своїй сфері. Але все одно всі ми починали з студентської скамі. Тому я би хотів подякувати організаторам цього конкурсу, в першу чергу, що подібною відзнакою вони дають дуже великий стимул для подальших творчих професійних досягнень молодих студентів. Але хотів би відзначити також дуже високий професійний рівень всіх інших лауреатів. Але Миколаївщина відзначалася і відзначається не тільки вже професійними, досвідченими юристами, але й молодими студентами. Я би сказав, що вона виходить поступово на першій ролі на півдні України. От буквально сьогодні, для прикладу, буквально сьогодні в Києві завершився міжнародний правничий конкурс імені Володимира Корецького. В конкурсі приймали організований Міністерством юстиції і Радою молодих, Координаційною радою молодих юристів України. В конкурсі приймалися такі зубри юридичної освіти, як університет Шевченка, як юридична академія Ярослава Мудрого, як Одеська національна юридична академія, Львівський національний університет імені Франка. Але перше місце, сьогодні фінал закінчився, перше місце вибрала команда Чорноморського державного університету юридичного факультету. Тому я би хотів сказати, що Кутюхіна Валерія, вона є яскравим представником Миколаївщини, всієї юридичної освіти Миколаївщини. І я думаю, що ця нагорода дійсно заслужена. Дякую вам. Валерія Ігорівна, вам слово. Дякую велике. Хочу сказати велике спасибі Чорноморському державному університету імені Петра Могили, а також нашому улюбленому декану Січку Дмитру Сергійовичу за те, що він нас спонукає як студентів. Можна сказати, що це наш перший крок у таке юридичне життя, щоб потім ми, думаю, через пару років вже стали вашими колегами. Дякую. Для вручення нагороди в номінації «Юрисконсульт» запрошується начальник Головного управління юстиції Миколаївської області Возняк Роман Іванович. Отримує нагороду переможець в номінації «Юрисконсульт», директор товариства з обмеженою відповідальністю «Time Service Center» Плеснюк Євген Олександрович. Євген Олександрович, вам слово. Хочу виразити слова благодарності за оказану честь. Эта награда действительно способствует дальнейшему плодотворному труду юристов на благо нашего общества, на благо Украины. Спасибо. Роман Иванович, просим вас вручить еще одну награду. В номинации «Нотариус» переможцем став приватный нотариус Миколаївського міського нотаріального округу Горбуров Кирил Євгенович. Очень приятно получить эту награду, тем более в этом году 10 лет как я работаю частным нотариусом. И хочу еще пожелать здоровья и поздравить всех лауреатов этой награды и пожелать им здоровья, поскольку нам много еще придется работать на благо страны, Украины. У меня еще одна из наград, она не входит в режим вашего сценария, но я ее.
шановні друзі, відповідно до рішення виконкому Ради Союзу юристів України від 10 грудня 2014 року, рішення голови Союзу юристів України, президента Всесвітньої асоціації юристів Валерія Євдокимова, подяку за активну роботу Союзу юристів України та вагомий особистий внесок у розбудову правової держави, зміцнення законності і правопорядку, оголошення Ковалю Максиму. Дозвольте зачитати. Это чистая правда, я узнал об этом только что, и я благодарен за такую. Мне больше нравится, конечно, вручать медали, но я готов и сам получать такие вид знаки. Спасибо. Дорогі друзі, від себе особисто хотів би попросити привітати вас усіх нагороджених вашими щирими оплесками. Шановні присутні, урочисте зібрання з нагоди привітання та нагородження переможців конкурсу «Юрист року Миколаївщини-2014» оголошується закритим.